Горіла квартира у Кропивницькому. Зайнялося на 9-му поверсі 14-ї поверхівки мікрорайоні Ковалівка. Господарів вдома не було, займання побачила сусідка. А як зрозуміли, що сусіди? Сусіди, а що сказали? Побачили дим? Дим вибили. І я прийшла вже все. В двокімнатній квартирі вигорів коридор. Тут і сталося займання. Господарі в шоці прибирають згорілі речі. За попередньою інформацією рятувальників, причина пожежі – замикання електромережі. На місце події негайно було направлено наші підрозділи. По прибуттю встановили, що у квартирі горять речі домашнього вжитку та меблі. Травмованих чи загиблих немає. Чому замкнуло проводку, господарі не розуміють. Суму збитків ще не рахували. Поки робитимуть ремонт, жити планують у родичів. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.